Святковий ритуал, кубок та феєрія емоцій. Після останнього матчу плей-офф атмосфера у роздягальні баскетбольного клубу «Кривбас» не потребувала зайвих коментарів. Непростий сезон приніс команді бронзу вищої ліги. Ми реально по-мужськи сыграли жорстко, так як хотіли. Показали, що ми не якась там команда для биття, а то, що ми вміємо грати. І не зря претендували на найвисокі місця. Націлюватися на призові місця команда почала вже в розпал чемпіонату. На старті плани були більш обережними. Мінімальне поставили, там попасть четверку в групі і вийти там в плей-офф. Апетит приходить під час їди, і баскетбол – не виняток. Потім вже непосередньо стали ставити задачі попасть іменно в четверку, в плей-оффі в четверку. Тобто залізти і боротися за медалі. Всі амбіціозні команди, з якими ми дійшли до цих медалей, навіть непосередньо там Черкаси, Южний, потім Ровно і Луцьк – це команди, які на многое розраховували в цьому сезоні. І я вважаю, що це результат супер. Окрім командної бронзи, БК «Кривбас» може похвалитися нагородами індивідуальними. Так Михайла Горобченка визнали кращим захисником вищої ліги. Це приємно, а во-вторых, я завжди вважаю, що без команди цього б не було. Ну, я вже года два назад, три, коли був в Ніколаєві, теж отримав таку награду. І я не фігурив, не забивав нічого, це було все допомога команди. Далі у команди цілком заслужений відпочинок, після якого поновлення тренувань та підготовка до нового сезону. 90%, що будемо брати участь. Проте, який це буде формат, оці 10%, ми будемо налаштовуватись на чемпіонство або знову на четвірку. Тобто це вже буде проговорюватись у найближчий час. Олег Ендріксон, Костянтин Сологуб. Цей день.